Вітаю вас! Чи доречно писати про моду під час війни? Наш проект «Стильні історії» ми зупинили, бо вважали, що не на часі. Але поза нашою думкою, світ змінюється, і стильні історії існують і під час війни також. Не ми перші, не ми останні у цих історіях. Ми звернулись до досвіду британського ВОГ під час Другої світової війни. У вересні 1940 року головним редактором британського ВОГ стала Одрі Візерс. На той момент їй було 35 років. Упродовж майже 60 днів Візерс жила в офісі на Бонд-стріт. Що відбувалося у той час у Лондоні? Німецькі війська бомбили Лондон, а співробітники журналу йшли працювати до підвалу щоразу під час повітряної тривоги. Попри все, ВОГ існує, писала Візерс і публікувала у журналі вирву від вибуху біля офісу. Від самого початку свого редакторства Одрі була налаштована дуже рішуче, бо вважала, що ВОГ існуватиме, він не опиниться у гламурній мильній бульбашці. Журнал висвітлюватиме хроніку та події війни і переживатиме усе із своїми читачами. 7 вересня 1940 року німецька авіація почала бомбардування Лондона. Операція «Бліц» продовжилась у різних містах Великобританії до 21 травня 1941 року. У Лондоні деякі дизайнери продовжували працювати під час бомбардувань. Сирена в Мейфері часто заставала кольтюр'є під час складних примірок, написав ВОГ після завершення «Бліцу». Моліно з ротом повним шпильок запитував свою модель: «Ти хочеш піти до укриття?» А Шейла Веттон, згодом старша редакторка журналу ВОГ, слухняно хитала головою. У Джона Льюіса примірки проходили прямо в його укриттях. Видатний знімок Лі Міллер 1940 року – дві волонтерки з пожежного нагляду в металевих захисних масках. У 1939 році понад 40 мільйонів респіраторів видали цивільному населенню Великобританії та Франції на випадок, якщо Німеччина здійснить хімічну атаку. Їх не обов'язково було носити, проте рекомендували мати із собою. Тому дизайнери для зручності зшили для них сумочки. Ще один айтем воєнного часу – комбінезон для нічної повітряної тривоги. Його одягали на піжаму. У роки Другої світової війни фотограф Сесіл Біттон знімав для Британського міністерства інформації, заснованого урядом після оголошення війни, випустив кілька альбомів, присвячених роботі в тилу. Іноді він фотографував для ВОГ. Його найвідоміша фотографія воєнного часу – модель Елізабет Коуїл у костюмі британського дизайнера Мортона стоїть спиною до камери біля зруйнованої церкви, від якої залишились дві арки та читає табличку. З 1940 року папір був нормований, а можливості транспортування обмежені. Гаррі Йоксал, тоді керуючий директор британського ВОГ, звернувся до Міністерства інформації з проханням дозволити їм розповсюдження журналу. Британський уряд визнав, що ВОГ може надихнути жінок допомагати країні під час війни, тому журнал продовжував випускати, але зменшили періодичність на щомісячну. Під час Другої світової війни журнали стали способом зв'язку з жіночою аудиторією, тому редакція запрошувала на брифінги міністерств. З 1939 по 1941 рік ціни на одяг зросли вдвічі. Влада Великобританії ввела обмеження. На придбання речей кожному громадянину видавали 36 купонів на рік. Жіноче пальто коштувало 18 купонів, а тепла сукня – 11. Прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль виступив проти нормування одягу, заявляючи, що не хоче бачити народ в ганчірках та лахміттях. Але купони все одно випустили влітку 1941 року. 1942 року Японія захопила більшість європейських колоній у Південно-Східної Азії, що призвело до зупинки постачань каучуку в Британію та США. Відсутність сировини спровокувала проблеми з виготовленням взуття, тому висоту підборів обмежили не більше 2 дюймів – це 5,8 см. Також з'явилася альтернатива – взуття на пробковій танкетці, а ВОГ склав інструкції, як і з чим їх носити. ...1943 рік. Міністерство інформації випустило книгу «Make the Ointment» – кишеньковий посібник з інструкціями, як перешити стару річ
як впоратись з міллю, як економити енергію під час прання, як правильно розпустити вовняний светр, щоб зв'язати щось інше. Про це все писали і у Vogue. У деяких номерах додатком випустили Vogue Pattern Box з вигриками для пошиття одягу. Через обмеження на кількість речей, які могли купити громадяни, журнали відмовились від добірок головних речей сезону, як і у сучасних, так і довоєнних версіях. Натомість у кожному випуску писали про капелюшки, тому що обмеження не стосувалося аксесуарів. У різдвяному номері також просували ідеї хендмейд подарунків. 1944 рік. Лі Міллер зробила репортаж з Нормандії про медсестер під час війни, а згодом стежила за просуванням союзних військ через Європу, повідомляючи про звільнення Парижа. Модель Лі Міллер під час війни стала воєнною кореспонденткою у британському Vogue. Її найвідоміші знімки зроблені в останній рік війни у Німеччині та Франції. Вона супроводжувала американські війська при звільненні концтаборів Бухенвальд і Дахау. І ці знімки друкував Vogue, хоча редакція мала сумніви щодо того, чи відповідають вони формату жіночого журналу. «Повір, цивільні знали, що там коїться», – телеграфувала Лі редакторці Озі Візерс. «Залізниця в Дахау проходить повз віли. Сподіваюсь, Vogue наважиться опублікувати ці фотографії». Фотографії Лі Міллер 1945 року стали важливими не тільки для Vogue, але й для історії військової журналістики. Друга важлива фотографія цього року потрапила на обкладинку жовтневого Vogue – зображення неба без військових літаків, що символізувало мир. Хоча Європу звільнили ще в травні, в Японії продовжувались бойові дії, тому цей журнал вийшов лише восени. 2 вересня Японія капітулювала, що остаточно поклала кінець о Другій світовій війні. Історія Другої світової для журналу Vogue завершилась фотом мирного неба на обкладинці. А наша стильна історія продовжиться у наступному випуску до такої самої фотографії мирного українського неба в українській версії журналу Vogue.